10 червня, 7-й окремий батальйон «Удар Рей» 129-ї бригади звільнив населений пункт Нескучне. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Будь усе! Путін! Хуйло! Догонка! Давай! Давай! Понял, куда попал? Понял. Гривня, підер, мав. Ти що, сука? Хто на трофеї? Хто він є? Бачиш, на його камеру. Вот. Це водійське посвідчення. Водійське удостовірення. Узбекистан, підер, раз. Узбекистан. Узбекський, сука, за русських гандон, йобаний.